Веселих свят бажаємо глядачам 5-го, вітаємо в нашому ефірі. І добігають, власне, завершення практично всі свята. Попереду лише Старий Новий рік та Водохреща, але вже потихеньку починають активізовуватися політики, і Україна починає відходити вже від свят і, власне, активно працювати. Нарешті п'ятниця, і у цю п'ятницю вітаємо в нашій студії Сергія Тарана, політолога. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас. Якщо проаналізувати перших 10 днів, вже стартувала де-юре виборча кампанія 31 грудня. Але так, дивлячись на бікборди і рекламу, єдине, що впадає в око, насправді, це те, що політики взяли такі сімейні цінності, показують себе з родиною, вітають святами, але достатньо млява кампанія, як для уже висунення в кандидати в президенти. Що скажете? І ще ніхто не заявляв про якусь сталу програму, яка стала предметом обговорення для всієї країни. Тому що, по ідеї, виборча кампанія – це про це. Це коли різні кандидати виходять, щось презентують, віддалі ще й пояснюють, як вони це все зроблять, що обіцяють. Відбувається дискусія, яким шляхом має йти країна. І це має бути така дискусія, яка б охопила все суспільство, всі засоби масової інформації. І ми б з вами зараз мали обговорювати не борди і не вітання якогось кандидата, який балотується, а ми б мали обговорювати саме ті тези, які він зараз запропонував і які є новаторськими для країни. Вони можуть бути суперечливими, але в будь-якому разі вони мають бути новими. І з таких от тез і мала складатися основна дискусія виборчої кампанії. Так от поки що ми не бачимо такої дискусії, тому що насправді ця кампанія, поки що максимум входить це якимось там звинуваченнями і негативом. От ще до початку офіційного старту виборчої кампанії дуже багато було компроматів, негативної інформації, це підхоплювали медіа. Але ні тоді, ні зараз ніхто не обговорює якісь суттєві речі, які би давали позитив країні, які би пропонували якийсь принципово інший шлях. Навколо цього мала би вестись дискусія. І я боюсь, що враховуючи те, що виборча кампанія буде дуже коротка, а кандидатів буде дуже багато, може найбільше в історії країни на всіх президентських виборах. То, враховуючи все це, я боюсь, що справжньої дискусії фахової не буде. Чому, пане Сергію, дивіться, от зараз 10 днів її немає, тому що, напевне, політики бояться, що проваляться в інформаційному просторі, тому що поки що українцям все-таки не до політики, вони святкують. А от далі, в другій половині січня, почуємо, побачимо, в лютому. Хотілося б, але і виборці це ж саме мають вимагати, не розумієте? Цінності і борди – це добре, але не за це ж ми вибираємо президента. Нам зараз для суспільства генерувати дискусію, яка дозволить країні вибирати кращу стратегію, головне – дасть краще розуміння того, як цього можна досягти. Отут має бути конкуренція. Але це не буде, якщо виборці цього не вимагатимуть. Якщо тільки будемо сподіватися, що там кандидати стануть такими свідомими і будуть пропонувати програми, це дуже наївно. Тому що кандидати абсолютно прагматично дивляться, що потребують виборці. А виборці потребують емоцій, гарних обіцянок, гарних слів. За це голосують. Я не кажу всі, але значна частина виборців. І тому, коли кандидати йдуть, вони не тому, що вони там не знають, як написати програму. Я переконаний, що навколо багатьох кандидатів є гарні групи, які можуть і за програми запропонувати, і стратегії запропонувати. Але для виборців це важко продати. Набагато легше продати якусь емоцію. От давайте про емоції. Сьогодні відбулося форум демократичних сил, висунули Анатолія Гриценка, і про емоції. Да? Одна з обіцянок – це обрубати руки тим, хто буде зловживати своїм становищем, хто буде займатися корупцією, і жодних любих друзів теж не буде, пообіцяв Анатолій Гриценко. Це з категорії емоцій, це з категорії там обіцянок, які не виконуються, і просто підігріти інтерес до себе? Це емоція, це гарний епітет, обрубати руки звучить. Напевно, всі будуть розказувати, що хтось нам пообіцяв комусь руки повідрубувати. Це по-народному. Звичайно, хотілося, щоб до цього відрубування рук додались конкретні механізми, як саме це буде зроблено. Які саме заходи будуть пропонуватися, які відмінні від тих, що зараз пропонуються, у боротьбі з корупцією, чи запровадженні більш ефективної системи управління. Такої дискусії не вистачає. І я сподіваюся, що вона колись настане, тому що до всіх кандидатів, в тому числі до Гриценка, є там багато питань про минулі участі в політиці, багато питань щодо того, як вони будуть уявляти собі країну далі, як вона має розвиватися. Але в конкретних
механізмах, не в епітетах. І це до кожного кандидата, і до діючого президента, і до всіх кандидатів одні ті самі питання. Хотілося, щоб навколо цього відбувалася дискусія, бо часу реально мало, а країна потребує цих відповідей. До речі, от ви дивилися, хто був присутній на форумі з цих сил? Давайте я кілька прізвищ назву. Це екс-міністр фінансів Олександр Данилюк, єврооптимісти Мустафа Найєм, Світлана Заліщук, Наталія Кацер-Бучковська, колишні нардепи Тарас Стецьків, активісти Віталій Шабунін, Володимир Федорін, Олександр Лємінов. Що кажуть ці прізвища в команді Анатолія Гриценка? На кожних виборах, на кожних, запит на нові політичні сили. Це завжди так відбувається. І якщо ми подивимося по соціології, то цей запит, він, напевно, найбільший серед усіх інших запитів, які у нас є. Він хіба що може конкурувати запитом там, на низькі ціни, соціалку хіба що, але запит на нових у нас завжди є. Люди вважають, що обов'язково мають прийти нові і все буде набагато краще. І справді, на кожній виборчій кампанії парламентській, якщо ви подивитесь на список політичних сил, це в 99 випадках нові політичні сили. Подивіться, всі вони. От тільки «Батьківщина» пережила, здається, дві виборчі кампанії. А то все політичні сили нові. А обличчя? А от бачите ви мене зараз, те, що я хочу сказати наступним. Але якщо ви подивитесь на обличчя, то дуже часто люди мігрують з одних політичних проєктів в інші. І під новими брендами, під новими вивісками туди потрапляють люди, які вже мають досвід в політиці. Ну, це нібито і нічого поганого в цьому і не є, але я просто пояснюю, чому от в цьому таборі, який називається «Запит на нові політичні сили», є дуже багато гравців. І нових, і менш нових, і дуже старих, і тих людей, що давно були в політиці, і тих людей, які тільки прийшли в політику, всі вони називаються новими. І оскільки ці люди і їхні політтехнологи чудово знають, що запит на нові політичні сили був і є, ну, от поки що, то вони намагаються знайти своє політичне майбутнє під вивіскою нових політичних сил. Це не нова ситуація для української політики, це взагалі дуже стара ситуація для української політики. Але поки вона є, то, звичайно, ми будемо бачити міграцію між різними прізвищами. Але я не думаю, що, знаєте, от дуже важливо, щоб виборці бачили це і були до цього уважніші, тому що, насправді, лише 10% виборців знають, хто є номер два у виборчому списку партій, за які вони голосували. Тобто, я не кажу про п'ятірку, я не кажу про десятку, я не кажу про інші партії, я кажу за ту, яку вони голосували. Лише 10% знають, хто є номер два. Тобто, насправді, виборці, крім першого прізвища в списку, особливо нікого не знають і не цікавляться. І це дає можливості для багатьох політиків здаватися завжди свіжими і новими. І це не йдеться лише про проєкти Гриценка, це йдеться про багатьох політичних сил. Просто саме в цьому таборі, який називається «Запит на нові політичні сили», найбільше говорять про нових. Ну, тому я думаю, що насправді, чи нові ці політичні сили, чи ні, ми маємо робити висновки не з прізвищ, а, по-перше, ну, з програм, це зрозуміло, наскільки будуть новаторські пропозиції. А саме головне, з того досвіду, який ці люди мали в будь-якому в сфері суспільного життя, де вони могли показати якийсь успіх, де вони могли справді щось зробити по-новому. І тому вся ця команда, яку ви цитували, я багатьох людей знаю, це цікаві люди, вони мають також показати успіх. Що вони зробили? От якщо вони зробили щось нове, принципово, що змінює країну, і з цим підуть на вибори, то тоді у них є шанси. До речі, про нових політиків. Володимир Зеленський таки оголосив свій похід в президенти і нещодавно, не знаю, здивував, не здивував, але принаймні зробив, скажімо так, нестандартний крок, запропонував в Фейсбуці написати програму всім разом, от народом. Да? Це нагадує про народну конституцію трішки. Там, насправді, дуже багато чого можна прочитати, якщо ми маємо можливість показати Facebook-сторінку Володимира Зеленського. Ну, от прочитаю. Номер один. Всі ціни на комунальні послуги в 10 разів зробити нижчими. Знизити пенсійний вік на 15 років. Підвищити пенсії, зарплати лікарів, педагогів в 5 разів. Податки в 7 разів зменшити. Це тільки один з дописів, який я цитую. Ну, от, насправді, по-перше, це серйозно взагалі всім народом писати власну програму за 2,5 місяці до виборів. В демократичних країнах, якщо це люди пишуть, то це серйозно. До яких це наслідків призведе, це окреме питання. Але я хочу наголосити на надзвичайно важливі речі, про які, як це не парадоксально, дуже мало говорять під час виборчої кампанії. Ми вибираємо зараз головного менеджера, який, згідно Конституції, буде насамперед відповідати за дві сфери. За оборону країни і за міжнародні відносини.
Президент, згідно Конституції, має вплив і на економіку, але другорядно. Ну, наприклад, він може бути там суб'єктом законодавчої ініціативи. Він може брати участь у формуванні більшості в тому разі, якщо політична сила його представлена в парламенті. На економіку він дещо впливає. Але самими головними пріоритетами для президента, для того головного менеджера, якого ми обираємо, має стати оборона і міжнародні відносини. І це зараз для країни суперважлива історія, тому що цього року ми матимемо виклики міжнародні і геополітичні не менше, ніж у 2014 році. Тому що в Європейському Союзі криза, ми це бачимо. Там постійно говорять про можливість зняття санкцій з Росії. Там приходять популісти до влади у багатьох країнах. Вибори в Європарламент очікуємо. Плюс теж додайте міграційну кризу. Додайте до цього ще інша історія, яка називається непрогнозована політика Трампа, зовнішня політика. Ми бачимо, що вивід військ Сирії призвів до того, що між західними союзниками є дуже багато питань незакритих, вони сперечаються між собою. Додайте до цього, що Росія теж думає, яким чином вирішувати українське питання. І для Путіна почались достатньо складні процеси всередині самої Росії. Йому треба вирішувати українське питання, бо санкції даються в знаки, і Росія втрачає. І Путін втрачає всередині Росії. І от зараз в цій ситуації ми беремо і обираємо на головну посаду України людину, яка, на нашу думку, має бути найдостойнішою, найінтелектуальнішою і найдосвідченішою у питаннях дипломатії і безпеки. От я думаю, що ми маємо це розуміти. От все те, що працює на те, щоб ми обрали цю людину, це, я вважаю, серйозно. Все, що не працює на це менш серйозно і безвідповідально. Я вважаю, що президентом може бути будь-хто, і з будь-якою біографією туди йти люди, це нічого такого страшного немає. Але будь-яка людина, звідки б вона не прийшла, вона має, як мінімум, демонструвати обізнаність саме цими двома сферами, безпека, міжнародні відносини. І бажано, щоб вона демонструвала також досвід у цих сферах, досвід, який показує, як успішну людину у сфері безпеки і міжнародних відносин. Тому що відповідальність на цю людину буде колосальна, особливо в цьому році. І дуже би хотілося, щоб цю відповідальність розділили і виборці, які робили достойний і професійний вибір. Пане Сергію, до якої категорії серйозних чи менш серйозних ви відносите Володимира Зеленського? Я думаю, що для парламентської кампанії це може бути серйозна історія. Для президентської, поки що я не почув від нього відповідей на питання безпеки міжнародних відносин. Давайте почуємо, якщо почуємо, тоді будемо робити висновки. Святослава Крачук, насправді від двох політиків тере там шоуменів та співаків, українці очікували однозначної заяви, так чи ні? От від одного почули під ялиночку, це від Володимира Зеленського, від іншого до сих пір не почули. І насправді таке враження, якщо подивитися на соцмережі і на сторінку Святослава Карчука, то ця ситуація українців вже дратує, тому що будь-які привітання вже насправді його від нього, та підписи не надто листиві під цими привітаннями його. На вашу думку, чи дійсно піде Святослава Карчук і до сих пір що заважає йому однозначно заявити, так чи ні? Поки що заяв таких немає. Час спливає, і є таке враження, що і не буде. Але і до Карчука, і до інших абсолютно ті самі питання. Ми обираємо менеджера, який буде відповідати за безпеку, за армію під час війни. І за міжнародні відносини, тоді, коли дипломатичний фронт не менш важливий, ніж армія. Поки ми від кандидатів не почуємо серйозних заяв щодо того, що вони будуть робити з війною, з миром і з міжнародною ситуацією, в якій опинилась Україна, до тих пір я не вважаю, що таких кандидатів взагалі треба сприймати як кандидати. Питання не в тому, хто і на яких очікування на них покладає. Навіть в рейтингах не так має значення, хоча вони, звичайно, впливають на загальну ситуацію. Має значення те, чи людина кваліфікована виконувати ті функції, на яку ми її обираємо. Ми ж, коли йдемо в поліклініку і шукаємо лікаря, ми шукаємо саме професійного лікаря, ми ж не шукаємо людину, яка вміє там гарно говорити там, чи гарно там щось інше робити. Ми саме йдемо в пошуках конкретного професіонала. Так само, якщо ми там ремонтуємо щось, то ми шукаємо, наприклад, там сантехніка, професійного сантехніка. Тому ми повинні сприймати вибори саме як пошук такої людини, яка найкраще виконує функції в цих сферах – безпеки, міжнародні відносини. Тому в таких важливих речах ми повинні почекати від усіх кандидатів, незалежно від того, звідки вони взялися, саме відповіді на це питання. Поки заяв немає від Вакарчука, я допускаю, що він ще не балотується. Можливо, пізніше захоче. Давайте дочекаємося.
А якщо брати важковаговиків, то поки що немає висування, та? Тобто вони кандидують фактично так де-факто, але поки що де-юре ще не висунули їх партії в кандидати. На вашу думку, коли це трапиться, от з такі з п'ятірки висунувся лише Анатолій Герценко, сьогодні його висунула партія. Коли очікувати інших висувань офіційно? Я думаю, найближчими тижнями, однозначно. Я думаю, що це скоро буде дуже швидкий процес. Я підозрюю, що це буде, можливо, приурочено до якихось дат, там, День Злуки, там, ще якісь, можуть би, дати. Я думаю, що це буде достатньо урочисті події. Я думаю, що кандидати, їхні штаби шукатимуть якихось знакових, таких от, знакового антуражу, який би показував важливість, чому саме в цей день і чому саме в такому оточенні той чи інший кандидат висунувся. Я також переконаний, що саме через це штаби приховують час висунення своїх кандидатів, щоб їхній антураж, а ми ж мами вже говорили, емоції для українського виборця означає дуже багато, щоб цей антураж не був нікому відомий і це було сюрпризом. Щоб ніхто не зробив там якихось заходів, які знівелювали ту емоцію, наприклад, там, зробили такий спойлер з цього висунення. Тому я думаю, що те, коли висунуться кандидати, буде триматися в таємниці до самого останнього моменту. Але я думаю, що штаби насамперед будуть працювати, можливо, не стільки над програмою, а скільки над емоційною подачею того чи іншого кандидата, з тим, щоб зачепити емоцію українського виборця, яку, як ми бачимо, ну, достатньо серйозно впливає на вибір. Давайте в опозиційно-опозиційний табір зайдемо. З них висунулося лише Євген Мураєв, партія «Наші» висунула. І він вже сказав, що побував в ЦВК, і наче питань до нього немає. Найближчим часом очікується, що його зареєструють як кандидата в президенти. Висунувся Євген Мураєв, зрозуміло, що піде ще Олександр Вілкул, і зрозуміло, що піде ще Юрій Бойко. Це означає, що... От що це означає, до речі? Чи те, що Росії вигідно, щоб йшли три колони, чи те, що Росія не змогла об'єднати їх під єдиного кандидата в президенти? Це означає, що навіть в проросійському таборі немає єдності між тими людьми, які мали би в теорії об'єднатися. Це, до речі, ламає дуже багато стереотипів, бо тому що чомусь отак ось вважалося в політичних колах, що якщо це проросійський табір, Янукович, то там от всі шикуються. Одна рука, гучними, та сказав, гучно хтось в проскомандою, всі шикуються і йдуть в одному напрямку. Виявляється, що ні. Ні, ну достатньо, ми ж згадаємо санкції, Росія запроваджувала проти тих людей, які мали виразну проросійську орієнтацію, тільки тому, що на рішення Кремля впливав, наприклад, Медведчук, який більш наближений, ніж інші конкуренти з проросійського табору. Тому там єдності поки немає. Але це не дивно, тому що незабаром парламентська кампанія, кожен з цих лідерів проросійських намагається створити свій парламентський проект. І от ця амбіція для нього важливіша, ніж проросійська ідеологія, проросійська орієнтація. Ну, я вважаю, що це непогано для країни, але насправді це ще означає те, що питання цінностей для цього табору, навіть східних цінностей, для них є вторинним. Прагматика – оце важить основну роль. Тому вони намагаються зробити собі авторські проекти з тим, щоб заявити себе на президентську кампанію, отримати якісь там свої 2 чи 3%, а потім з цим багажем йти на парламентські вибори. І тоді вони мають шанси, тому що прохідний бар'єр 4%. І все. Тому я думаю, що ми побачимо дуже багато кандидатів, навіть серед проросійського табору, до якого завжди у нас було ставлення як єдиного, монолітного, сцементованого Москвою. І, до речі, це що означає? От якщо подивитися на соціологію, подивитися на дані за Юрія Бойка, за навіть за Євгена Мураєва, там на рівні статистичної похибки, але все одно, що у нас достатньо багато прихильників замирення та з Росією або дружби з Росією, і достатньо багато тих, хто не бачить, хто розпочав війну на Донбасі і Криму. Це дуже непроста історія, тому що якщо ви візьмете будь-яке соціологічне опитування і побачите, як громадяни відповідають на питання щодо війни і миру, ви побачите, що переважна більшість громадян справді хоче миру. Ну і ми з вами тут в студії теж хочемо миру. І на цьому кандидати спекулюють. Вони кажуть, ми за мир. Але якщо почитати копати, а якою ж ціною, якими механізмами цей мир досягається, то тут уже серед громадян дуже різне уявлення. Хтось вважає, що треба воювати до кінця і оголошувати воєнний стан. Хтось вважає, що треба тримати ситуацію такою, як вона є зараз, мати дипломатичний фронт, посилювати армію і поступово-поступово витісняти Росію з її геополітичного простору. Хтось вважає, що взагалі треба здаватися. Хтось вважає, є такі політики і громадяни, що вважають, здаватися не треба, але і воювати не треба. Треба поставити там стіну, забути за ці території, забути Крим і жити далі.
Ну, от є різні концепції щодо того, яким чином можна досягти мир. Але ж на бордах зі словом «мир» цього всього не напишуть. Там напишуть «ми за мир». І багато громадян, очевидно, що скажуть «ну і ми за мир». Ну, на це і розрахунок. Тому що багато громадян не будуть копатися в суті. От для них дуже все чорно-біло. От є зараз війна, а оце кандидат за мир. Значить, за логікою, якщо за нього проголосуєш, то будеш мир. Але я дуже важливо хочу наголосити на тому, що будь-які домовленості з Російською Федерацією будуть означати більшу війну. Тому що домовленості з Російською Федерацією означатимуть поступки. Це може бути поступка, наприклад, відмова від європейського або євроатлантичного вибору. Це можуть бути поступки в особливому статусі окупованим територіям. Всі ці заходи в результаті призведуть до більшої дестабілізації всередині країни. Ну, уявіть собі, Майдан стояв за Європу, за НАТО, і тут раптом нове керівництво після виборів робить геополітичний розворот. Ну, це однозначно буде серйозне збурення. А, до речі, чи зможе зробити розворот, враховуючи зміни, якщо в Конституції? Я думаю, що ні, але це призведе до дестабілізації політичної ситуації. Або інше, уявіть собі, надання будь-якому статусу терористам, або, наприклад, якась амністія. Це ж теж може бути умова миру з Росією. Але що станеться потім? Потім ці всі терористи приїдуть, наприклад, в Київ, будуть політиками. Ну, це що, сприятиме дестабілізації? Хто з цим буде миритися? Тому будь-які компроміси з Росією призведуть до більшої війни. Тим більше, що в Росії завжди є таке відчуття, що вона тисне, це от особлива риса Путіна, яку дуже багато хто відзначає, він тисне до тих пір, поки відчуває спротив. Якщо він спротив не відчуває, якщо з ним починають торгуватися і йти на компроміси так звані, він тисне далі. Він тисне до тих пір, скільки можна тиснути. Якщо зараз Україна буде демонструвати готовність до компромісу з Російською Федерацією, це призведе до того, що Путін буде йти далі. Неможливо побудувати стіну між окупованими територіями і великою країною. Тому що якщо тільки ми собі уявимо, що ми йому пробачили ці окуповані території, то він піде далі, він піде до іншої області, він піде в Київ, намагатиметься зайти якимось чином, чи політично, чи військово. Зрештою, варто подивитися на Білорусь і все зрозуміти. Тому ми повинні дуже уважно дивитися до тих людей, які говорять про мир. І завжди їх питати, яким чином вони збираються цього досягати, цього миру. І розуміти свою відповідальність, що мир з Російською Федерацією на будь-яких її умовах призведе до більшої війни. До речі, про Російську Федерацію. Юрій Гремчак, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, прогнозує, що найбільша ймовірність прямого вторгнення Росії буде між першим і другим туром президентських виборів. На вашу думку, чи так це і з чим це, власне, пов'язано? Ну, в теорії це зараз важко прогнозувати, хоча б тому, що ми собі не уявляємо, ну так, ми можемо здогадуватися, але однозначно прогнозувати не можемо, хто, наприклад, потрапить в другий тур. Це треба дочекатись. Які будуть там шанси того чи іншого кандидата? Якщо, наприклад, Путіна буде все влаштовувати, то для чого йому робити цю провокацію? Ну, він тоді зробить ставку на вибори, як він досі зробить, на зміну влади, і тоді його буде все влаштовувати. А якщо навпаки, не буде влаштовувати? Тоді можливі провокації. Це можуть бути провокації не тільки на фронті, наприклад, всередині країни, щоб показати загальну дестабілізацію і хаос. Або це може бути дестабілізація, наприклад, у форматі невизнання результатів виборів, які б вони не були, з тим, щоб показати і українцям, і світові, що тут відбулись не демократичні вибори, а просто хунта там захопила владу. Тому те, що Путін втручатиметься в українські вибори, в мене сумнівів немає. Яким чином буде він втручатися? Ну, давайте подивимося на перебіг виборчої кампанії, на шанси тих чи інших кандидатів, і тоді можна буде робити висновки. Дякую, пане Сергію, що ці все ще святкові дні завітали до нас в студію. Сергій Таран, політолог, був гостем цієї частини інформаційного вечора. Не перемикайтесь, далі будемо говорити з Ольгою Айвазовською, до речі, якраз про Мінські угоди, про те, про що вдалося домовитись у 2018 році, про вибори також поговоримо. Ну, і далі реклама, новини. Зустрінемося.